я взагалі люблю готувати, дуже гарно готую. І якось в процесі їм готую багато, багато друзів маю. І навіть якщо сам поїм, то друзі приходять то теж зі мною. Якщо є щось солоденьке, солоденьке вдома, чи якісь тістечка, то взагалі люблю. Ну, у мене є така якась привичка. Так, забавляємось інколи цукерочкою, щоб заспокоїти, але я не знаю, наскільки це, мабуть, неправильно. Так і... З'їсти щось смачненьке, аби підняти собі настрій, це, мабуть, полюбляють майже всі. Та інколи така звичка стає справжньою проблемою, коли будь-яка негативна емоція заїдається морозивом, тортиками, шоколадками чи будь-чим у холодильнику. В результаті залишається невирішена проблема, а ще декілька кілограмів зайвої ваги на додачу. Про нелегкі стосунки з холодильником сьогодні говоримо з провідним психологом Вінниці Юлією Кроцінською. Чи всі схильні до заїдання своїх негативних емоцій, чи все ж є категорія людей, яка у зоні ризику? Умовно можна дійсно виділити категорію людей зони ризику. Це люди, які перетворюють заїдання в звичку, і зазвичай це певне виховання сімейне, тобто це або сімейна традиція, або сімейний такий спосіб негаразди втамовувати якимись такими позитивними ласощами, якимись стравами смачними. Це певна реакція на стрес дуже часто в людей. Тобто, в першу чергу, це метод, який заспокоює, вгамовує людську тривогу. І не всі вдаються саме до такого методу. Коли взагалі з'являється чи формується звичка заїдати проблеми? Якісь, можливо, впливають зовнішні фактори? Зазвичай ця звичка йде з дитинства. Вона формується асоціативно. Тобто, наприклад, дитина розстроїлась, дитина плаче, і батьки, щоб її заспокоїти, дають їй цукерку або шоколадку, або кажуть, ой, іди смачного тортика поїсиш. Так? Тому що зазвичай в нас смачні страви які? Це солодкі і жирні, здоба, тісто. Да? Тобто, таким чином і батьки формують цю звичку, тобі погано, з'їж смачненько, тобі стане краще. Дуже в багатьох сім'ях йде підміна понять, тобто любов асоціюється з їжею, наприклад, бабусі. Та, приїжджає онук до бабусі, і що першим ділом? Вона накриває йому шикарний стіл. Так? Коли немає слів «я тебе люблю», немає обіймів, немає якогось такого теплого прийняття, а є багато смаколиків. І тоді людина теж асоціює їжу з любов'ю. І в ті моменти дорослого життя, коли в неї не стачить цієї любові, вона намагається її компенсувати продуктами смачненькими. Чи в дитинстві це проявляється? Основи все ж таки закладаються в дитинстві, але не завжди ця звичка проявляється з самого раннього дитинства. Зазвичай вона може проявитися в дорослому віці, коли людина потрапляє в якийсь сильний стрес. І тоді включаються такі підсвідомі механізми справлятися з цим стресом, тому що це щось невідоме, щось, що вибивається зі звичного ритму життя. І людина шукає, згадує якісь такі, підсвідомо це абсолютно відбувається, якісь такі позитивні моменти, і вона їх знаходить в їжі. Чим така звичка небезпечна, крім зайвих кілограмів? Зміною внутрішнього світу і соціальних контактів, соціальної взаємодії. Тому що доволі часто, ми вже говоримо про залежність. Да? Якщо є ось ця харчова залежність, і є такий термін порушення харчової поведінки, да? То людина розуміє, що не вона керує своїм життям, а вже їжа керує її життям. Наприклад, така людина не може десь поїхати, піти в якийсь похід, от просто так, налегку. Да? І постійно потрібно десь цю їжу знаходити. Людина невпевнено себе почуває серед інших людей, тому що вона порівнює себе, свою фігуру. Плюс проблеми зі здоров'ям, знову ж таки. Так? Доволі часто це супроводжується і гормональними змінами, і депресією в тому числі. До речі, депресія може бути як причиною заїдання, да? От з причиною
спричинювати це заїдання, так і може бути потім і наслідком насправді цього. Все, що було добре-добре, а потім раптом мені їжа не приносить задоволення, і я собою невдоволений абсолютно, і нічого з цим не можу вдіяти. Все, я жахливий, мене ніхто не полюбить, я нікому не потрібний. Тобто, дійсно, отакий зв'язок він теж може бути. Ось. Ну і, звісно, це соціальні контакти, це люди, це оточення. Ми розуміємо, що в такої людини може знижуватися працездатність в силу проблем зі здоров'ям, і вона може і не добиватися того в кар'єрі, чого вона би прагнула. Чи можливо себе зупинити? І як це можливо зробити? Ну, в першу чергу потрібно дуже захотіти. Тому зазвичай ось такі зміни люди роблять свідомо, коли негативу вже більше, ніж позитиву від того спожитого. Да? І коли в людини є на що спертися. Тому що зазвичай це депресивний фон, це депресивної структури особистості, і якщо в такої людини є для чого жити, є для чого змінювати себе, наприклад, в неї є цілі, в неї є близькі люди, які підтримують, які заохочують, які надають сил і наснаги жити далі, то людина дійсно міняється. Але хочу сказати, що потрібно до цього питання підходити системно. Це дуже груба помилка, якщо люди починають садити себе на жорсткі дієти, і вони ось цей цикл стресу вони посилюють. Тобто там є певний цикл, там є оцей зрив, коли хочеться наїстись, потім почуття провини, що на що ж я зірвався, оце самозвинувачення, агресія на самого себе, депресивний стан, потім намагання вийти з цього депресивного стану знову через їжу і далі знову ж таки по колу. Провина, агресія, зрив. І це коло дуже важливо розірвати, тобто працювати над особистістю людини. Не завжди допомагає критика, але чомусь багато людей намагаються вдаватись до цього методу. Насправді допомагає турбота і альтернатива. Тобто, якщо ви бачите, що ваша близька людина не хоче визнавати, не хоче усвідомлювати свої проблеми, а залежність – це є проблема, і залежності дуже часто люди не усвідомлюють, це нормальна захисна реакція. Да? Тому що усвідомити означає відчути свою безпомічність, свою слабкість, весь той біль і весь той негатив, в який ми самі себе увігнали. І тому тут не вказівні дії мають бути, ти не правий, що ти з собою зробив, так? Скоріше, якісь такі навідні запитання, а от що б ти хотів там поміняти в своєму житті, а от що б, які цілі переслідуєш, що б хотів поліпшити, да? Що спробувати, що відчути. І тоді людина починає говорити про це, так, і вона вже сама висловить ось цей бар'єр, що от якби я був худий, я пішов би в гори, або якби я була така от струнка, я би купила от таку сукню, як от в тієї відомої актриси, або пошила б собі на замовлення. Да? І тоді лише вже можна зачепитися і сказати, що стоп, а давай, це ж класна мрія насправді. Давай спробуємо зробити так, щоб вона стала реальністю. Тобто перше, що потрібно зробити, це показати віру в людини. Харчуйтесь здорово та бережіть себе. І пам'ятайте, проблеми краще вирішувати, аніж заїдати їх. Євгенія Гулько спеціально для «Власне інфо».